Пані Марина зізнається, має борг за воду. Причина – нестача коштів. Каже, гроші йдуть переважно на їжу та утримання дитини. Не вистачає грошей виплачувати. Вистачає на саме необхідне. Їду, бо в мене дитина, вона росте і їсти постійно хоче. Якщо собі можна в чомусь відказати, то їй ні, бо їй треба. А ось пані Рита боргів за воду немає, але знає людей, які систематично не сплачують комуналку. У нас навіть в під'їзді скільки таких квартир, що не оплачують. А ви не знаєте, зв'язку з чим це пов'язано? Просто халатність, мабуть, такої. Є такі, що, наприклад, знімають навіть фірми ці квартири і не оплачують. Через це ситуація на Дніпроводоканалі катастрофічна, кажуть фахівці. Лише за минулий рік на підприємстві недорахували 870 мільйонів гривень. Нам нічим буде розраховуватися ні з працівниками по заробітній платні, ні з енергетиками за електроенергію, ні з постачальниками реагентів, ні з аульським водоводом за покупну воду. Уявіть у своїй родині, вам потрібно витрачати 10 тисяч гривень, а ви отримуєте 5 тисяч гривень. Ще одна проблема, кажуть у Дніпроводоканалі, це збиткові тарифи. Наразі це 32 гривні. Доцільно вважають ціну у 55. Якби не фінансування з боку міської ради, вже була б припинена виробнича діяльність. Настільки наш тариф діючий не відповідає нашим фактичним витратам. Зараз нам подано до Національної комісії тариф, який на 78% більше, ніж діючий. Тобто ви можете зрозуміти, наскільки наші витрати не співпадають. Та дніпряни до підвищення тарифів ставляться скептично. Економічно, звісно, може краще, я може і погоджусь, але я вважаю, що буде більше заборгованості у людей. Ще більше створить боргів, бо люди, наприклад, пенсіонери, то точно не зможуть платити. У Дніпроводоканалі коментують, мають право відключати боржника, якщо той більш ніж 2 місяці не платив за послуги. Підключення ж коштуватиме абоненту 900 гривень, додають фахівці. Кожного місяця робимо повідомлення про борги, але люди не спілкуються і не проплачують. І письмово повідомляли, і телефонами, але не відповідають. На контакт абоненти не йдуть. Ті, у кого борги. Якщо погасити борг немає змоги, у Дніпроводоканалі радять укласти договір реструктуризації. Це дозволить залишитися з водою та оплачувати послуги частинами. Данило Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».